Як Мікромил і Гігаціян таке вчинили, що туманності порозбігалися за вченням астрономів, усе, що є в світі туманності, галактики, зірки, безупину розбігається на всі боки, і внаслідок цього уже мільярди років Всесвіт що далі, то більшає і більшає. Багатьох дуже дивує таке безупинне розбігання і вони. Подумки, зазираючи у давні часи, доходять висновку, що дуже дуже давно весь космос був згромаджений в одному місці, як зоряна краплинка, і з незрозумілих причин стався її вибух, що й досі триває. А коли вони розмірковують про це, їх охоплює цікавість а що ж було до того, і вони не здатні розгадати цієї загадки. А було ось як. За часів тодішнього Всесвіту жило двоє конструкторів незрівнянних майстрів у царині Космогонії отож не було такої речі, якої б вони не могли скласти. Але для того, щоб збудувати якусь річ, спершу треба мати її план, а план треба придумати, бо звідки ж його візьмеш. Отож обидва ті конструктори Мікромил і Гігаціян. Увесь час тільки тим голови собі й сушили, в який би це спосіб дізнатися, що іще можна було б сконструювати, крім тих дивовиж, що спадають їм на думку. Я можу змайструвати геть усе, що тільки мені спаде на думку, мовив мікромил, але ж не все спадає. Мене, як і тебе, це дуже обмежує, адже ми не можемо вигадати геть усього, що надається до вимислу. І можеш так статися, що якась зовсім інша річ, ніж та, яку ми вимислили і яку робимо, була б більш гідною виконання. Що ти на це скажеш? Звісно, ти маєш рацію, відповів Гігаціян. Але яку ти бачиш на це раду? Все, що ми творимо, ми творимо з матерії, мовив мікромил, і в ній таки закладені усі можливості. Якщо ми задумаємо збудувати дім, то і збудуємо дім. Якщо кришталевий палац, то й створимо палац, якщо ж задумаємо мислячу зірочку, чи то вогняний розум, і її зможемо сконструювати, матерія має більше можливостей, ніж наші голови. У такому разі слід було б умонтувати матерії вуста, щоб вона сама нам повідала, що таке можна з неї створити, що нам би й на думку не спало. Вуста, певна річ, не завадили б, погодився гігетьян. Але їх не досить, бо ж вони формулюють те, що закладено в розумі, отже треба не тільки вмонтувати матерії в уста, а й збудити в ній розум, а тоді вона вже напевне всі свої таємниці відкриє. Добре кажеш, мовив мікромил, діло варте того, щоб поморочитись. І я розумію так оскільки все, що існує, є енергією, то з неї й треба зробити розум, починаючи від найменшого, тобто від кванта. Треба ув'язнити квантове мислення у збудованій з найменших атомів кліточці, і нам, як атомним інженерам, слід розпочати це діло, прагнучи досягти щонайменших форм. От коли я зможу всипати собі до кишені 100 мільйонів геніїв, і вони в ній легко помістяться, мети буде досягнуто, ці генії розмножаться, і тоді перша ліпша жменька мислячого піску, наче зібрання незліченної ради. Повідає тобі, що і як робити. Ні ні, не так, заперечив Гігетьян. Не так треба зробити, а навпаки, бо все, що є в світі, то маса. З усієї маси Всесвіту треба збудувати єдиний, завбільшки такий, як і ще ніколи не було, мозок, повний різних думок. І от коли я запитаю його про щось, він відкриє мені всі таємниці творення, тільки він і ніхто інший. Твій геніальний порошок дивовижа неефективна, бо якщо кожна мисляча зернинка говоритиме щось своє, ти потонеш у тому потоці знань, а своїх не збагатиш. Отак, слово по слову, дійшло між обома конструкторами до сварки, і вже й мови не було про те, аби їм можна було виконати завдання разом. Отож вони розійшлися, кепкуючи один з одного, і кожен узявся до справи по своєму. Мікромил заходився ловити кванти, запроваджував їх до атомних кліточок, а що наймісткішими були кристали, то він надав здатності до мислення діамантам, халцедонам, рубінам з рубінами те йому найліпше виходило, і він ув'язнив у них стільки кмітливої енергії, що аж іскри сипалися. Мав він також чимало й іншого самомислячого мінерального дріб'язку. Приміром, смарагдів, блакитно тямущих, і топазів, жовтаво-кмітливих, проте червоний розум рубінів був йому найбільше до вподоби. Отак і трудився собі мікромил в гурті писклявих малюків, а Гігатіян тим часом витрачав свій час на гігантів. Збирав він собі сонця і тілі галактики, розтоплював їх, змішував, злютовував, складав. І, аж уперівши на роботі, створив космолюда, такого завбільшки, що крім нього нічого вже майже й не було, тільки якась шпарина, а в ній мікромил зі своїми коштовностями. Коли кожен із них закінчив своє діло, то йшлося вже не про те, хто з них дізнається від свого витвору більше таємниць, а лише про те, хто з них мав слушність і придумав краще, і викликали вони один одного на змагання. Гігатіян чекав мікромила коло свого космолюда, що простягся вздовж, угору і вшир на сотні світлових віків. Тулуб у нього був із темних зоряних хмар, віддих із сонячних муравлиськ, ноги й руки зі зчеплених гравітацією галактик, голова з сотні трильйонів залізних планет, а на голові мав він кошлату протиберанцеву шапку з сонячної вовни. Коли Гігаціян налаштовував свого космолюда, то змушений був літати від його вуха до вуст, і кожна така подорож тривала шість місяців. Тим часом Мікромил прибув на поле бою сам один з порожніми руками, в кишенці мав малесенький рубін, якого збирався протиставити велетню. Побачивши таке, Гігатіян розреготався. І що ж скаже та крихітка? запитав він. Хіба можна порівняти її знання з тією безоднею галактичних думок, роздумів туманностей, коли одні сонця переказують іншим сонцям свої думки, а потужна гравітація зміцнює їх, спалахи зірок надають блиску ідеям, а міжпланетна пітьма сповнює роздуми? Замість вихваляти своє та гнути кирпу краще берись до діла, відповів йому на те мікромил. Або знаєш що? Нащо нам ставити запитання нашим витворам? Нехай вони й самі позмагаються в диспуті. Нехай мій мікроскопічний геній стане на герць із твоїм зірколюдом у цьому турнірі, в якому мудрість править за щит, а за меч метка думка. Нехай буде так, погодився гігаціян. І вони відійшли від своїх витворів, залишивши їх на площі самих. Покружляв, покружляв червоний рубін. У темряві над океанами порожнечі, в яких плавали гори зірок над тілом осяйним, неозорим, і запищав Гейти одоробло, вогняна прірва, переростку отакенний, ти здатний взагалі хоча б про щось подумати. Десь через рік дійшли ці слова до велетневої свідомості, в якій почали обертатися небесні склепіння, з'єднані доцільною гармонією. І тоді здивувався велетень з ухвалим словам, і захотів побачити, хто ж це сміє отак до нього звертатися. Тож він почав повертати голову в той бік, з якого почув запитання, і поки він повертався, минуло два роки. Поглянув він своїми ясними очима галактиками в морок і нічого там не побачив, бо рубіна давно вже там не було, а він попискував тепер у нього за спиною. Ну й марудаш ти, мій зорянохмарий сонцеволосий, ну й ледащо не гідне що. Замість головою сонцями з вихреною крутити. Скажи но ну краще, скільки буде два плюс два, тоді, мабуть, у твоїй макітрі згорить і згасне від старості половина блакитних гігантів. Дуже розгнівали космолюда ті безсоромні глузи. І почав він, як тільки міг, швидко обертатися, бо ж гукали його десь з поза спини. А що обертався він чимраз жвавіше, то навколо осі його тіла нуртували чумацькі шляхи, а доти прямі галактики рук скрутилися з розгону в спіралі і закружляли зоряні хмари, обертаючись на кулясті громаддя, і всі сонця й планети від того поспіху крутнулися в ньому, як запущена дзига. Та поки він на супротивника зиркне баньками, той уже глузує з нього з другого боку. Мчав сміливий кришталик щораз швидше й швидше, а космолюд так само все кружляв і кружляв за ним, але ніяк не міг його наздогнати, хоча й крутився вже як дзига, і набрав він аж таких обертів, з такою страшною швидкістю почав кружляти, що розчахнулися гравітаційні пута, луснули, напнуті до останнього шви тяжіння, що їх наклав гігаціян, тріснули шви електричного притягання. І космолюд, наче перенапружена центрифуга, враз розірвався і розлетівся на всі боки, крутячи спіральними факалами галактиками, сіючи сузір'я, і так, розпорскане цією відцентровою силою, почалося розбігання туманностей. Мікромил казав потім, що перемога на його боці, бо гігаціянів космолюд розлетівся перш ніж спромігся Бе чи ме сказати, а Гігаціян. Наголошував на тому, що метою змагання було зміряти не з'єднувальну силу, а розум, тобто котрий із їхніх витворів розумніший, а не котрий із них краще купи тримається. І оскільки оте тримання купи не мало нічого спільного з предметом суперечки, то Мікромил підступно й безславно обдурив його. Відтоді їхня суперечка ще більш розпалилась. Мікромил шукає свого рубіна. Який занесло десь під час катастрофи, та знайти його не може, бо коли гляне й побачить червоне світло, то враз туди біжить, а то всього на всього червоніє світло галактик, які втікають від клопоту, тож він шукає знову, та все марно. А гігаціян силкується гравітаціями, шнурами, променями, нитками, уживаючи замість голок найтвердіше випромінювання, зшити тріснутий тулуб свого космолюда. Але тільки но він що зшиє, то воно зразу ж і рветься, бо, власне, така страхітлива сила раз початого розбігання галактик, і жоден з них не спромігся дізнатися від матерії її таємниць, хоч і розуму її навчили, і устав правили, але потім дійшло до цієї вирішальної розмови, і сталося лихо, яке нерозумні через свою необізнаність називають сотворінням світу. А насправді. То просто через мікромилового рубінчика луснув і розлетівся на дрібні шматочки гігаціянів космолюд, і то на такі дрібні крихти, що й досі летять на всі боки. А хто цьому не вірить, нехай попитає вчених хіба не правда, ніби все, що тільки є в космосі, без упину, як дзига, обертається круг своєї осі. А з оцього запаморочливого обертання. Усе власне і почалося.